сам з Вінниці, працював до повномасштабного вторгнення в різних сферах, але остання була це агент з нерухомості. За 2 роки хотів відкрити вже своє агентство, працювати як директор і навчати вже інших людей цій справі. До речі, 23 лютого ввечері ми з моєю клієнткою, яка теж військовослужбовець, знайшли квартиру, яка їй сподобалась, і оформили задаток. І вона каже, що мені треба чим пошвидше, тому що дуже якась напружена ситуація. Подумав, що то не проблема, що нічого критичного немає, але ранок 24-го все змінив. 24 лютого 30-річний Ілля Пилипенко прокинувся вдома від повідомлень друзів і не повірив. А потім одразу почав думати, як допомогти. Я ще служив строкову службу, це було в 11-му році, і в мене була спеціальність механік водій танку. Єдине, що я можу, це їздити на танку. Я піду в армію, будь це буде танк, чи буде це піхота, мені було не принципово. Принципово було йти в армію і допомогти чимось своїй країні. Про своє рішення піти добровольцем хлопець не повідомив рідних, щоб не відмовляли і не хвилювалися за нього. Казав, що я поїхав з друзями там за місяць. Насправді я вже був в Одесі в бойовій частині. У мене вже був екіпаж, і в нас вже був танк. Мені було найбільше складно в моменти очікування, коли тобі говорили, що ось там. Завтра о 5 ранку ми там виїжджаємо на таке-то завдання по такому-то напрямку. Коли я сідав за речаги, у мене всі думки вилітали, все. Я був в максимальній концентрації, я думав про те, що я роблю, куди я їду. Механік відповідає за танк, за його рух. Якщо танк стане серед поля біля ворожих позицій, це мішень номер 1. І вертолітною був мішенью, і з мінометів. Але найстрашніше для Ілії було усвідомлення того, що танк може стати пасткою. Позиція водія найнебезпечніша, тому що складно підлізти до того люк, тому що якщо там буде дуло танка, то тоді, якщо воно прижме цей люк, то ти його просто фізично не зможеш відкрити. Для мене було найстрашніше це згоріти в танку чи підірватися в танку. І цей найстрашніший сон, на жаль, справдився у вересні 2022-го. Тоді разом із побратимами хлопець служив на Херсонщині. Це вже було друге завдання за день, і потрібно працювати було по одній точці. І ми виїхали на дорогу, яка по нашій розвідці була незамінована. І почавши працювати, просто я втратив свідомість. А коли потягнувся, то я вже був зачинений в палаючому танку. Я кричав і вилазив, тому що боліло нестерпно. Там наїхав на міни. Одна взірвалась піді мною. Я вірю в вищі сили, які допомогли вибратися в тій ситуації. В хлопця були сильні опіки, відкритий перелом гомілки та роздроблена права стопа. Саме порятунком ноги спортсмен-марафонець, який мріяв про участь у найвідоміших у світі змаганнях із тріатлону, переймався найбільше. Я кажу, що мені не можна ногу ампутовувати, я її відчуваю, я вибрав мотоцикл. Мені не можна ногу ампутовувати, я кажу, що типу, як я без на мотоциклі буду ганяти. Ногу зберегли, я ще 4 місяці в опіковому відділенні. Були декілька операцій на нозі. Косметичні лікарі так говорили, що є, можливо, 1% того, що ти зможеш ходити без мильниці. Можна згаяти час, багато часу згаяти, але не можна сказати, що потім не прийдеться все одно робити ампутацію. Найважче було, знаєте, оцей період очікування. Але коли зробили операцію, в мене прям як від. Мотоцикл буде, я вже знайшов те, що я хочу. І вже знайшов, як вирішити проблему з заднім тормозом, тому що правою ногою наступаєш на педалі, і вона тормозить. То я вирішив, що я скомбіную на рулю, і все буде нормально. А якщо її вийде пристосуватись, то я буду протезом тормозити, то таке. Поки нога ще загоюється, і Ілля потроху звикає до свого протеза, хлопець прийняв новий професійний виклик. Мені запропонували в реабілітаційному центрі Unbroken стати протезистом і, в принципі, подумав трошки і погодився потрохи. Навчаюсь, дивлюсь, ходжу кожного дня протезну майстерню, щось, як хлопці роблять таку делікатну роботу. Це нова можливість в цьому житті. Ти даєш можливість людям ходити. Це багато кого чого коштує. Особливо для мене я найбільше хотів знову ходити. Викинути отак милиці і піти. Я вмію ходити вже без милиць. Я від того кайфую, що я просто сам собі можу нести каву.
для двоногих людей, як ми так називаємо, для двоногих людей це якісь такі дрібниці, які їм не зрозуміти. Якби повернути час назад, я, в принципі, так само поступив би і зробив би те ж саме, але в той день поїхав би іншою дорогою, то і все. Та я відчуваю, що я там, де я потрібен, от тут і зараз от мені от подобається.